На сьогодні опалювальний сезон не розпочався у двох надвірнянських школах – номер 1 і номер 2, а це понад 1000 школярів та 200 освітян. Без тепла залишився і центр дитячої творчості, де заняття відвідують більше 600 дітей. Така ситуація склалася через відсутність подачі тепла приватним підприємством ТЗОВ «Струмок». Директор надвірнянської загальноосвітньої школи номер 2 вважає такі дії неприпустимими і переконаний, що діти від цього страждати не повинні. Чому ми повинні до цього доводити? Я цього не розумію. Я не розумію цього, шановні панове, розумні люди при владі. Мене це не просто це вражає. Батьки теж зберуть транспаранти, лозунги і підуть сюди до міської ради, підуть туди. Обурені відсутністю тепла в навчальних закладах батьки і громадськість. Вони до кінця не розуміють, чому ситуація з подачею тепла дійшла до критичної точки. Нищимо націю, нищимо майбутнє України і зриваємо, збавляємо здоров'я наших дітей, те, що вони і так доброго не мають. І дійсно боляче інше питання, що як прозвучало газди, ну я би не сказав, що газди, тому що люди шкодять здоров'ю нашим дітям, ті, що якийсь вже порядний шмат для свого життя відсікли території, бізнесу, ведуть успішний бізнес, вичерпують гравій на берегах річок і тому подібне. Десь колись ще й пройти і проїхати нема, так вони вже забудували. А тепер ми ущемлені, та ще й наші діти. У ваших руках вирішення даного питання. І прошу вас від громадськості, щоб ви детально розібралися в тому, чому така ситуація. Детально. І сьогодні, чи завтра, чи на протязі цих 3 днів, які залишились до початку навчального процесу, вирішили питання з утепленням, тому що цей простий народ вже замучився вставати і доказувати кулаками і коктейлями Молотова, що насправді цю ситуацію можна розрулити іншим способом. Образливою та катастрофічною вважає ситуацію з опаленням шкіл і начальник відділу освіти райдержадміністрації Степан Северилу, який зазначив, що всі необхідні тендери проведені, матеріали закуплено, відділ освіти не має заборгованості перед постачальником тепла, а 2 школи залишилися заручниками ситуації, яка склалася. Всі регламенти ремонту роботи, пуски газів, всі повністю дозвільні документи для того, щоб не зірвати опалювальний сезон з закладу освіти на Надвірнянському районі. Тому найбільше боляче і прикро, що саме що в понеділок, після того, як всі роботи, всі запуски були проведені, станом на вечір стало відомо, що 3 заклади відділу освіти, підпорядкування саме Надвірнянська номер 1, 1-3, номер 2, районний центр творчості, виявилися без опалення. Відділом освіти, відповідно до заключеної угоди, відповідно до розділу 3 угоди про форс-мажорні обставини, була підготовлена вже на сьогоднішній 2 листа, на які не получили відповіді відповідно підприємцю щодо надання інформації відносно подачі тепла, також усунення цих форс-мажорних обставин, також причини, по яким не було передано тепло. Відповіді на сьогоднішній нема. Відділом освіти було ініційовано 2 заміри через лабораторний центр відповідних температурних і показників вологості на території даних шкіл на минулому і даному тижні. Відповідно, станом на сьогодні, згідно санітарних норм і правил, в приміщеннях продовження навчально-виховного процесу функціонування школи неможливо, тому що температура більше приміщення нижче 10-9 градусів. Відповідні показники вологості. Технічних механізмів на сьогоднішній день забезпечення 1100 учнів навчально-виховного процесу в місті Надвірні немає. Тому без регулювання даної ситуації, перше, буде зірвано, порушено закон України, що за себе несе кримінальну відповідальність для багатьох посадів освіти, не тільки для мене. Друге, буде внесені страшенні збитки відносно стану тих систем опалення, які приведуть до наступного року, до страшенних втрат місцевих бюджетів саме по відновленню тих теплотрас, тих систем опалення, які на сьогоднішній день в школах є. Третє – це те, що затримка навчально-виховного процесу може спричинитися до півроку. За подальші дії і за подальшу бездіяльність
Я себе знімаю повну відповідальність, і це батькам вчора сказав. Тепло в навчальні заклади буде подано, і Надвірнянська міська рада використовуватиме тільки законні шляхи вирішення, каже міський голова. Будемо використовувати тільки законні шляхи вирішення цієї ситуації. Ні діти, ні батьки не мають страждати від відносин, які на даний момент є тільки в законній площині, сторони міської ради. То, що методом, і не побоюсь цього сказати, можливо, будуть вилучати плівку, сьогодні методом, то, що сказав голова громадської ради, дуже най. Коли говорить господар середньої школи номер 2, говорить, він міг сказати про те, що сьогодні, і дуже добре, що є більша половина батьківського комітету, що через те, що, можливо, ти ТЗО «Струмок» не може викупити, через те, що оренда майнового комплексу закінчується 30 квітня 2018 року, через те, що не продовжили ЦТП, через те, і через те, і через те, можливо, ми будемо сьогодні боротися непопулярними методами шантажа, авантюри і іншими методами, які сьогодні стоять на загрозі життя і безпеці людей. Тому, як міський голова, беру повну відповідальність за цей процес і буду все робити в межах діючого законодавства, щоб цього не відбулося. Але зрозумійте правильно, не може диктувати приватна структура органу влади, в першу чергу правоохоронним, як згідно діючого договору не надавати ту чи іншу послугу. Свої думки щодо вирішення проблеми висловили і міські депутати. Окремі з них вважають створену ситуацію тероризмом проти своїх же дітей та шантажем задля задоволення бізнес-інтересів. Якщо це доброволі депутатів і проголосуємо за мережі, я думаю, що не мало би бути ніяких перешкод в запущенні тепла. І далі відповідальність за зрив опалювального сезону переходить на ТЗО «Струмок». Я вам скажу, що це в дійсності тероризм. Бо коли одна людина практично шантажує і тероризує місто, незважаючи, чи я живу в кінці міста, чи посередині, чи це в дійсності тероризм. І я не знаю, чому іменно наші компетентні органи, прокуратури, міліції, поліції, вони чомусь не бачать, що це завтра, післязавтра вони не дадуть тепло. А може дадуть, ну ми це ще не знаємо. Якщо вони не дають, це значить будуть хворі діти. Підприємець дійсно є недобросовісний, нахаба, який користується дітьми і спеціально не відкриває вентиль для того, щоб виторгувати собі якісь комерційні інтереси. Ми на це вестися не будемо. І тому ми запропонували, давайте починаємо будівництво альтернативних котельних. Якщо це треба на газу, хай буде на газу. Що нам дорожче, життя цих мешканців, які живуть на Котляревського, які труються цим димом, чи нам ціна гігакалорії? Як в нас є, це специфічна ситуація, це є центр міста, хай буде на газу. Ми ж не всюди робимо на газу. Котельні ставимо, ми доручили спочатку 16-го року, зразу після сесії, беремося за роботу, виділяємо земельну ділянку, будуємо приміщення, шукаємо підрядників, підприємців, які зайдуть надавати це тепло. І вся би проблема з «Струмком» знялася. Я особисто підтримую позицію ТЗО «Струмка». Не боюсь цьому сховатися, що вони на сьогоднішній день не мають законних підстав, на чому подавати тепло. Тому є в пункті першому проєкт рішення надати їм до 30 квітня мережі. Чому? Тому що в них ці мережі так само закладені в тариф, і вони не хочуть нести якусь перед тими самими правоохоронцями відповідальність. Стосовно лозунгів деяких політичних сил, що ми маємо будувати нову котельну. Перш за все, я підтримую, що ми маємо її будувати. Але ми маємо запитатися тих самих батьків, директорів шкіл і батьківських комітетів, чи вони готові віддати подвір'я першої, другої школи для будівництва котельні, яка екологічно, я впевнений, нічого не змінить. Це перше. Друге, на сьогоднішній день немає конструктивного бачення, на чому ми цю котельню маємо будувати. Якщо ми говоримо про альтернативні джерела енергії, я говорю про пілети, про дрова, про церкву в центральній частині міста, ви можете собі про це зрозуміти. Якщо ми говоримо, що заребудувати котельню за кошти міського і районного бюджету і, може, обласного на газі, я, наприклад, не згідний, є керівник освіти. Запитайте, яка вартість гігакалорії на газі на приблизно 2500-2600, а маючи по 1300 гігакалорію. Давайте запитаємо людей, є батьківський комітет. Ми готові переплачувати на одну гігакалорію 1000 гривень на одні гігакалорії? Що це не наша проблема? Чи Янцюк орендує приміщення, котельню, чи не орендує? Наша проблема, чому немає тепла в школах?
Друге, дивно, що ми це питання піднімаємо тоді, коли і на іншого рішення немає, як піти на всі поступки певно цьому підприємцю. На сьогоднішній момент в залі знаходиться представник підприємства «Струмок» Ігор Романович, який нам на сьогоднішній момент, для того, щоб була конструктивна розмова, може сказати, якщо може, бо він не завжди може, тому що він не є напряму власником цього підприємства. Які вимоги на сьогоднішньому? Всі вимоги підприємства «Струмок». Тому що я розкажу, що буде. На сьогоднішній момент ми зараз проголосуємо всі за надання мережі. Завтра підприємець скаже, ні, я не даю тепло, тому що мені потрібно ще то, ще то, ще то. Тому, шановні, в мене пропозиція, якщо батьки, якщо ми всі разом, депутати, хочемо вирішити це питання, ми чекаємо від Ігоря Романовича всіх вимог. Якщо Ігор Романович не може, чекаємо підприємця даного, нехай приходить сюди і говорить, які його конкретні вимоги. Ми хочемо, щоб сьогодні ми почули всі вимоги до кінця. А не до кінця дня о 5-й годині прийде якийсь черговий лист вимога, а сесія буде закінчена. І ви знову потім скажете, що депутати нічого не роблять. Бо є юридичні терміни, і знаєте, коли до кінця робочого дня о 5-й годині приходить лист, то це дуже цікаво стає. Заслухала сесія і присутні представника підприємства ТСО «Струмок». Він ситуацію бачить з іншого ракурсу. Вважає, міська рада не йде з підприємством на співпрацю. Відмовили компанії у будівництві басейну, не дали дозвіл на реконструкцію обладнання, через яке йдуть викиди, та зменшили термін оренди. Міський голова, спеціалісти міської ради, відповідальні за розгляд заяв «Струмок», частина депутатів міської ради своїми діями бездіяльності вчинили перешкоди у користуванні орендованим майном котельні та унеможливили нормальну роботу орендаря «Струмок», що в сукупності призвело до об'єктивної неможливості «Струмок» виконувати свої обов'язки орендаря та надавача послуг теплопостачання. Друге, вважати договір оренди цілісного майнового комплексу котельні по вулиці Княгинівської 9 місті Надвірна від 16.08.10 року в поточній редакції припиненим з дати подачі заяви номер 117/10/17 від 17.10.2017 року. Ця котельня, яка орендувалася, яка орендується чи орендувалася, двічі банкрутувала, будучи комунальною, залишивши за собою один раз 2 мільйони гривень боргів перед всіма, 5 мільйонів боргів. У 2010 році, коли «Струмок» виграло конкурс, за власні кошти, вклавши мільйони, перевело на паливо дрова, де виключно палиться буком, дубом, березою. Всі дрова виграються на конкурсах. Так, він не скриває, що не 15, а 21 раз розглядалося питання сесіях міської ради про викуп даної котельні. Саме не забрати, не віддати, а викупити по тій експертній оцінці, яку визначить експерт. І це не мільйон, не два і не три мільйони. І я сьогодні, представляючи цього господаря, доводжу до відома його заяву, яка є наслідком того тиску, який ви сьогодні теж чули на нього. Закрите підприємство, покінчите з ним. Ці фрази звучали не один раз. Ось результат цієї співпраці. Надвірнянці, діти яких вчаться в цих школах, настроєні рішуче. Вони вимагають у підприємця відновити опалення. Цей звод з вашої сторони, ми просимо, вимагаємо сюди підприємця, щоб він подивився на ветеранну площу, вчителям, цілі громаді. Інакше не буде. Щоб не зірвати навчально-виховний процес, міська рада та депутатський корпус вирішили розв'язати проблему мирним переговорним шляхом і запросили підприємця на сесію. Та останній не зміг прийти, мовляв, через хворобу. Він прислав листа зі своїми пропозиціями. Включити приміщення цілісного майнового комплексу опалювальної котельні та центрального теплового пункту місця Надвірна по вулиці Княгині Ольги, 9, в перелік майна, що підлягає приватизації у 2017 році, шляхом викупу орендарем, встановивши як обов'язкову умову приватизації, встановлення протягом 6 місяців з дати приватизації очисних фільтрів димовловлювачів на теплових установках котельні. Друге, продовжити договір оренди цілісного майнового комплексу опалювальної котельні та центрального теплового пункту в місті Надвірна по вулиці Княгині Ольги, 9, ЗОВ «Струмок» терміном на 5 років, керуючись законом України про оренду державного та комунального майна. Третє, надати дозвіл на будівництво плавального басейну в дужках олімпійського стандарту на території ЦМК «Котельні» для потреб мешканців міста.
2 числа. З поваги, директор Янчук Оксана Йосипівна. Після тривалого обговорення сесія вирішила. Визнати таким, що втратило чинність рішення міської ради від 20 вересня 2016 року номер 323 та рішення міської ради від 22 жовтня 2016 року номер 378. Та внести зміни в договір оренди від 16.08.2010 року, продовживши дію договору оренди цілісного майнового комплексу до 30.04.2019 року, відповідно до рішення міської ради від 1 квітня 2016 року. Оце рішення лишається чинним від 1 квітня. Другий пункт. Визнати такими, що втратили чинність рішення міської ради від 30 березня 2017 року номер 551 та від 25.05.2017 року номер 618, яким ми припинили дію договору оренди ЦТП і продовжити дію договору оренди ЦТП від 1 лютого 2011 року на термін до 30.04.2019 року. Також депутати прийняли рішення звернутися до сесії районної та обласної рад з проханням про співфінансування будівництва окремої котельні для ЗОШ номер 1 та 2 і районного центру дитячої творчості у наступному році. Коли буде подано тепло до навчальних закладів, тепер залежить від готовності ДСОВ «Струмок». Зважаючи на це, осінні канікули для двох шкіл продовжено як мінімум ще на тиждень.